До кінця року між Україною і Канадою запрацює зона вільної торгівлі. Відтак місцеві органи влади поспішають налагоджувати зв'язки з канадським урядом та з океанськими бізнесменами. Першою місткою співпраці між Тернопільщиною і Канадою стала зустріч керівництва краю із послом Канади в Україні Романом Ващуком. Канадський посол Роман Ващук – вихідець із Тернопільщини, тож має особливий інтерес до плідної співпраці з регіоном. Наша область вже багато років нічого не експортує до Канади, а з понад 250 підприємств краю з часткою іноземного капіталу лише одне має канадські інвестиції. Для нас це дуже мало, оскільки дуже багато, у нас більше як 38 країн працює з нами, то ми б хотіли з вами теж налагодити і пожвавити набагато більше свою співпрацю. Окрім того, на жаль, експорту у нас немає до Канади. Хотіли б, щоб більше про нас знали, чули. Для цього ми підготували дуже багато пропозицій різних і наших підприємств, і інвестиційних пропозицій, які вам будуть передані. В обласній адміністрації підготували великий пакет документів із спільними проектами для канадської сторони. Перш за все, це будівництво нових підприємств, експорт сировини, туристичні та наукові форуми, обмін досвідом у провадженні адміністративно-територіальної реформи. Нам цікава робота в напрямку реалізації спільних проектів, напрямку модернізації підприємств харчової промисловості, сфери енергозбереження та енергоефективності та туризму та освіти. Ну, якби хоч цю, напевно, знову наголошую з Тернопільщини, хотів би зазначити, що в Тернопільській області найбільша концентрація фортифікаційних споруд замків в Україні. Майже 34 замки знаходяться на території Тернопільської області, що є певним таким ресурсом туристичним, який може бути цікавим і для Канади, і для країн Америки, і Європи. Хоч би одна із тих ідей втілилася до наступного року. Так, наступного року, так. Завтра канадський посол ознайомиться з аграрними підприємствами області. Але через подібний клімат обох країн експорт сільськогосподарської продукції канадійців мало цікавить. Співпрацю з Тернопільщиною та й усією Україною наразі будують на безповоротній допомозі канадійців. Вже цього року уряд Канади виділить 30 мільйонів доларів на розвиток малого і середнього бізнесу в Україні. Канада підтримує рішуче Україну, це підтвердив наш новий прем'єр-міністр пан Трюдо у Анкарі недавно. І стараємося це робити, власне, не тільки на словах, але і на ділі. Чи то через макроекономічну підтримку для бюджету України, через наші фінансові вливання разом із Міжнародним валютним фондом, чи то через поодинокі програми, які підтримують такі ініціативи, як якраз децентралізацію. Я відчуваю, що економічна діяльність в реальному секторі України пожвавлюється після шоку, який був через російську агресію супроти України. Очевидно, потрібно далі працювати над тим, щоб інвестиційне довкілля було усучаснене і покращене, але з того, що ви якраз згадуєте, це якраз те, чим ви займаєтеся з вашими колегами тут на Тернопільщині. Так що це все мене настроює оптимістично.